Більшість нещасних випадків під час грози, кажуть рятувальники, трапляються саме через нехтування правилами безпеки. Зважаючи на загальноукраїнську статистику, люди, які постраждали або загинули через блискавку, були на відкритих місцях. Найнебезпечніше – купатись під час блискавки, розповідають рятувальники і наголошують. Якщо ви під час грози вдома, зачиняйте вікна, вимикайте електроприлади. Якщо ж в авто, припаркуйтесь на узбіччі подалі від дерев. Щоб знизити ризик, під час грози не можна перебувати на відкритій території, ховатись під високі дерева, користуватись мобільним телефоном. Зауважте, що найчастіше блискавка потрапляє в тополю, сосну, ялину та дуба. Найрідше розряд блискавки вражає вербу та клена. Притягувати розряд можуть і металеві предмети, тож не варто перебувати поряд із ними. Також не варто купатись під час грози. У грозу ризиковано їздити на велосипеді, мотоциклі чи коні. Не варто працювати на тракторі, бо в нього велика металева маса, яка притягує грозові розряди. Не можна залишатись на спортивних майданчиках, пляжах. Небезпечно наближатись до електропідстанцій, ліній електропередач, телефонних стовпів, водонапірних башт, залізних огорож. Не треба ховатись від зливи на горищі.